Учні 3-го В-класу цієї школи в місті Волочиську в один голос кажуть. Учителька української мови і літератури Марія Степанівна Когут знущається з них. На її уроки діти бояться ходити, адже ніколи не знають, яке нове покарання вигадає педагог. Ну, вона на уроках дітям каже не їсти, а сама їсть. А ще? Ну, вона дуже... На дітей свариться. Вона підійшла до хлопчика і хотіла його підняти, але не зачепила, а вдарила. Вона підійшла, вдарила по ноші з руки. Сильно? Так. Ольга – мати Івана, якого побила вчителька. Жінка каже, син не одразу зізнався, що пережив на уроці. Адже педагог погрожувала і заборонила розповідати батькам. Це було на українській мові, діти писали, вона підійшла до мого сина, і він зробив помилку, вона побачила, і вдарила його рукою в обличчя, в носа, і в нього почала текти кров. Вона тоді його підняла, відвела, витерла, дала витерти кров, а тоді сказала, що помилок робити не потрібно. А найбільше діти бояться, коли вчителька за найменшу провину догола роздягає їх перед класом і змушує так стояти. Хлопчик собі, ну, сидів собі, його там смішили там на задній парті, ну, на передній. І коли він почав сміятися, вчителька Марія Степанівна, і вона прийшла і зняла йому штани. Зняла йому штани і трусики. Ну. Просто це її таке покарання. Що хто буде так робити, я буду так всім знімати. Батьки дітей, яких роздягала вчителька, соромляться показувати свої обличчя. Кажуть, ще не оговталися від пережитого. Їхні діти ще важче переживають. Про всі ці жахіття розповідають інші матері. Хлопчик плакав цілий вечір, бо над ним сміялися діти. А хорошо, він сьогодні поплакав, а на другий день хто його знає, що там в дитячій голові робиться. Як вони боялися нам розказати батькам, що в них робилося в голові. Як хлопчика мамі сказав, що не йди, не кажи, бо ще тобі зробить те саме, що мені зробила. Прийшов і каже, що сьогодні бачив попу Андрія Чорного. Кажу, як це попу бачив? Він каже, Марія Степанівна йому зняла штани на уроці. І з трусиками, так. Да. Я б не хотіла, щоб вона працювала з нашими дітьми, тому що для нас діти – це святе. Такі вчителі не мають працювати в школі. Батьки учнів 3-го В-класу негайно звернулися до директора школи з вимогою усунути вчителя української мови і літератури від уроків у їх класі, а також негайно написали заяву до поліції. Одне знімання штанів, потім інше знімання штанів, от, то що з Євою в туалеті вона є, була, підглядала. Ми, батьки, хочемо просто, щоб такий педагог не працював з дітьми. Директор школи каже, одразу створили комісію і провели службове розслідування. Багато фактів підтвердилося, але поки поліція не проведе своє розслідування, вчительку звільняти не будуть. В результаті цього вивчення вчителька погодилася з тим, що порушила посадові обов'язки, і їй була оголошена догана. І крім того, вчителька була звільнена від роботи з цим класом. З двома іншими класами, батьки яких не скаржилися на дії вчительки, вона продовжує працювати. В районному відділі освіти обурені поведінкою вчителя. Кажуть, звільнити її в них немає повноважень. Але педагогу рекомендували піти за власним бажанням. Написати заяву, напевно, було б етично. І, скажімо так, навіть і мова велася про те. Але вчителька вирішила, що вона, напевно, за її мірками діяла в якомусь правильному моральному полі чи руслі, не знаю. Слідчі Волочиського відділення поліції відкрили кримінальне провадження за побої та мордування. Максимум, що світить за таке порушення – рік виправних робіт. Зі слів батьків, вірніше учнів, поводить себе емоційно нестабільно, вчиняла неправомірні дії щодо дітей, а саме там викидала письмове приладдя в смітник, перевіряла, чи дійсно учні ходять в туалет, там, знімала одяг
І, зокрема, в кількох випадках там наносила удари даним дітям. Учителька, на яку скаржаться діти і їхні батьки, щойно почула про приїзд журналістів, одразу пішла на лікарняний. І від зустрічі зі знімальною групою категорично відмовилася.